Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Продовжуємо наш ефір. Нагадую, День пам'яті жертв голодоморів сьогодні відзначає Україна. І зараз з нами на зв'язку Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики. Пане міністре, вітаю. Вітаю. Пане міністре, сьогодні ввечері українці виставляють у своїх вікнах свічки в пам'ять про загиблих в ці жахливі голоди. Не один, у нас якраз множина, пам'ять голодоморів. І останніми роками набула популярності традиція не просто ділитися фотографіями свічки зі свого підвіконня у вечірній час, але ділитися фотографією свічки зі зброєю, яка символізує, що ми не допустимо більше ніяких таких геноцидів знову. Як ви ставитеся до того, що люди доповнюють свічку ще й зброєю, легальною? Думаю, адекватно, тому що світ не зробив, на жаль, висновків в 32-33 роках через голодомори, геноциди проти українського народу. Зараз ми змушені виправляти ці помилки зі зброєю в руках, тому що росіяни продовжують те, що розпочинали 90 років тому назад. Геноцид проти українського народу. Нема світла, вбивають людей, нема тепла. І покінчити з цим ми можемо тільки зі зброєю в руках. Зрештою, з чим зараз і займаються наші Збройні Сили України? В такому разі, пане міністре, зараз багато обговорень концепції того, як пам'ять про Голодомор повинна функціонувати у нашому суспільстві. І є застереження такі від деяких дослідників, що вона функціонує як травматичний досвід. Чи є у вас, чи, можливо, в держави концепція того, як пам'ять про Голодомор, геноцид мала би існувати і мала би залишитися пам'яттю, застереженням, але щоб вона не травмувала нас далі, що ми дуже часто, на жаль, поки що спостерігаємо? Власне, друга черга музею Голодомору, яка зараз завершує своє будівництво, і ми сподіваємось відкрити нову експозицію у другій частині музею Голодомору, і передбачає такі наративи. Вона не тільки розказує про замовчення, про трагедії, про те, чим ми змушені були, українці, годуватися під час Голодомору, але й робить висновки з приводу того, що зло має бути покараним, дає надію. Там є спеціальні в експозиції зали, які розповідають про те, яким чином можна переосмислити, тому що, незважаючи на все, ми вижили, ми продовжуємо жити, мріяти і будувати своє майбутнє. Так само, як і час, і зараз під час війни ми продовжуємо це робити. І сьогодні, цими днями, в першій частині музею Голодомору є виставка, присвячена Алексу Віненбергу. Це австрійський фотограф. Фактично, більшість його фотографій, власне, слугують свідченням Голодомору. Він зміг вивести цей альбом з Харківщини. І сьогодні правнучка його присутня в Києві. Вона привезла фотоапарат, з яким він, власне, працював і робив ці фотографії. І оце розповсюдження інформації про те, яким чином відбувався Голодомор, які висновки цього можна зробити по світові, також актуальне питання. Радий, що цього тижня кілька парламентів європейських країн визнали Голодомор геноцидом, але це ще не все. Зло має бути покараним, і ми думаємо над тим, яким чином це питання вирішити. Воно не просте юридично, але, думаю, знайдемо варіант. Так, до речі, вчора міністр закордонних справ анонсував, що на підході визнання від Бундестагу німецького. А виставка, справді, про яку ви кажете, чудова, це ота легендарна Лейка фотоапарат. Лейка 2, да. Так, історичний раритет. Було б цікаво його, справді, отримати не лише на виставку, а, можливо, в постійну експозицію музею. Ну, але це так, на майбутнє. Пане Олександре, ще один момент. Якраз ми сьогодні теж уже спілкувалися з виконувачкою обов'язків цього музею Лесею Гасенджак. І говорили про те, що юридично є, здається, певна неузгодженість, оскільки офіційно сьогоднішній день називається День пам'яті жертв голодоморів в множині, маючи на увазі також і голод 21-22 років, і 46-47. Але юридично словом «голодомор» у нас фіксується тільки 32-33 рік і ця трагедія. Чи можна якось це унормувати, щоб не було цих неув'язок в законодавстві?
Я думаю, істориків може бути багато дискусій з приводу цього питання, але офіційно це Голодомор геноцид 32-33 років. Якщо ми говоримо про відзначення взагалі подій, пов'язаних з Голодомором, це, скоріш за все, Голодомори. Але важливо навіть не це Голодоморів чи Голодомору, а Голодомор-геноцид. Оце найважливіше питання. Добре, тоді, користуючись можливістю, що у нас є ще кілька хвилин, хотів іншою актуальною темою поцікавитися. У зв'язку з вимкненнями постійними електроенергії через масовані російські удари, є об'єктивна проблема інформування громадян про те, що відбувається. Починаючи від найнеобхіднішої інформації, наприклад, де ці пункти незламності функціонують, що діється, і навіть функціонування повітряних тривог, які дуже часто люди зі ЗМІ дізнаються, а коли немає електрики, то це складніше зробити. Чи є у вашої частини міністерства, яка займається якраз інформаційною політикою, якась порада чи вирішення цієї проблеми, як інформувати людей про нагальні поточні справи, коли немає електроенергії? Ну, по-перше, телемарафон доступний в цей час і на хвилях УР-1, яке можна приймати по всій країні, радіокультура. Також приватні радіостанції підхоплюють телемарафон, тому можна користуватися радіо. Є, тим не менше, все ж таки месенджери, які зв'язок краще працює, якими також можна користуватися. І ми зараз думаємо над одним проєктом, непростим, щоправда, яким чином ще посилити мовлення для того, щоб люди не залишалися без інформації. А можете якось привідкрити трохи завісу таємничості, що це за проєкт? Поки не буду, тому що нам потрібно вивчити, наскільки технічно це можливо зробити найближчим часом. Гаразд, я тоді по-іншому спитаю. Оцей інформаційний Рамштайн, про який ми з вами вже кілька разів говорили в ефірах, він може посприяти якось оцій справі інформування? Можемо ми звернутися до наших західних партнерів, так як ми просимо про допомогу фінансову, допомогу зброї, зараз допомога енергетична, чи можемо ми якось інформаційно теж у них отримати допомогу? Я, чесно кажучи, зараз слабо уявляю, якою це може бути допомога, але я думаю, що гуртом і батька легше бити, як кажуть. Можливо, у них є ідеї? Ну, у нас вже в Україні є перші технічні можливості, яким чином можна розширювати мовлення, наприклад, в деокупованому Херсоні. Але те, що ми просимо в наших колег, відправили листа на EBU. І зараз канадці нам підтвердили, публічна компанія Канади, що вони постачатимуть нам генератори. Нам генератори потрібні для того, щоб можна було не можна було припиняти мовлення, щоб забезпечувати мовлення по всій країні. Тому це в першу чергу та допомога, яку ми очікуємо найближчим часом. Так само запит ми відправили на міністрів культури та медіа країн Європейського Союзу. Буду перед ними виступати, здається, у вівторок наступний. І в списку перших потреб у нас знову-таки знаходяться генератори, як для телебачення, так і для закладів культури. Ну, тобто, фактично, ми маємо вести мову про те, щоб переходити повністю на генератори, і одні з обов'язкових пунктів для забезпечення ними – це не лише лікарні, звичайно, школи. Про Збройні Сили я взагалі мовчу, це нульова пріоритетність, тобто найвища. А засоби зв'язку і засоби донесення інформації, вони теж повинні бути в цьому постійному переліку. І це під контролем Кабміну. І заклади культури. Так, заклади культури так, але я думаю, у виборі між походом в музей і інформацією про повітряну тривогу чергову актуальніша все-таки повітряна тривога, якби це не прикро. Нам важливо зберігати експонати музею. Для цього потрібно підтримувати певну температуру. В цьому сенсі так, абсолютно. Але заклади культури, зараз ми коли кажемо про заклади культури, це в сучасному світі поняття дуже поширюються на несподівані варіанти, які теж вимагають електроенергії. Я, наприклад, маю на увазі недавню ініціативу, яку Google уже оприлюднив, їхній мистецький простір. І він стосується окремої презентації української культури. Можете детальніше розказати, що це означає? Тому що Google, грубо кажучи, просуває вперед українську культуру. В який спосіб? Над цим проєктом Google спільно з командою міністерства, з багатьма експертами українськими працював майже 6 років. Це Google Culture and Art, спеціальна платформа Ukraine Here, де можна англійською, українською мовою здійснити віртуальну подорож
по нашим музеям, які входять до списку ЮНЕСКО, дізнатися про українську кухню, побачити наші заповідники, парки, подивитися картини провідних українських художників. Тобто це крута репрезентація на весь світ, своєрідна культурна дипломатія, яка розповідає про досягнення української культури. І на цьому проєкті не завершується, буде його друга черга, доповнення. Я думаю, що це чудовий засіб на весь світ розповісти і в красивому вигляді розповісти про досягнення нашої спадщини. Так, шкода тільки, що нашу нематеріальну спадщину там не можна скуштувати. Але якщо про цей тур, ви маєте на увазі, що цими основними музеями можна зробити буде повноцінну віртуальну мандрівку? Так, так. Це 3D-тур, оце все, як ми бачимо, красиво. Лувр, Тауер. Ну, непростий проект, тому 6 років. Та я, власне, дивуюся, якось так, це, чесно кажучи, пройшло, напевно, повз мій інформаційний потік, бо це справді, ну, гідне подиву того, що ми це таки реалізували в такий складний час. І чим будуть доповнювати? Ви сказали, що ще не закінчилось. Наскільки розраховано? Новими об'єктами будуть доповнювати. А наскільки взагалі проєкт розрахований? І це на постійно там залишається? Да, звичайно, залишається на постійно. Ми намагалися зробити презентацію цього проєкту саме в той день, коли нас бомбили. Тому ми скасували, на жаль, презентацію. Але я радий, що інформація про це розповсюджується, в тому числі завдяки вам. І перша леді підтримала проєкт. Так що я думаю, що українці і, так мовити, люди у світі його побачать і оцінять. І музей Голодомору геноциду там теж є, оскільки він національний. Не пам'ятаю. Там точно є об'єкти Софії Лавра. Зараз, користуючись тим, що у мене є тут інтернет на роботі, піду перевіряти. А вам дякую, пане міністре, за розмову. Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко був з нами на прямому зв'язку. Продовжуємо. Укріпи кордони України безпілотниками.